Доброго вечора, в ефірі програма «Час» у студії працює Каріна Риган. Чим запам'ятався перший день літа, дивіться далі у випуску. Сутички на кордоні, правила перетину, нічна пожежа, горів магазин. Спортивний майданчик для дітей, урочисте відкриття. За дітьми майбутнє. Вітання до Дня захисту дітей. Черговий колапс на українсько-угорському кордоні на КПП «Тиса» спостерігався у суботу. Цього разу люди обурені тим, що не пропускають передачі, хоча, кажуть, зазвичай дозволяли. А тут без усяких попереджень декларуйте згідно митного законодавства. Три доби водії не могли потрапити на Україну. По той бік кордону вже була черга із понад 300 мікроавтобусів, які продовжували прибувати. Знімальна група телеканалу на заклик водіїв про допомогу розібратися до пункту пропуску прибула у суботу по обіді. Детальніше про розвиток подій – Ірина Ковальчук. На українсько-угорському кордоні на КПП «Тиса» загострилася ситуація. Люди обурені, їх 35 годин не пропускають на Україну. В зв'язку зі зміною законодавства передачі заборонені. По той бік кордону, кажуть, вже 300 мікроавтобусів, вони прибувають і прибувають з Італії. Водії блокували виїзд вантажівкам на українській стороні перед шлагбаумом КПП, аби виразити свій протест. Вимагають пояснень від керівництва митниці і вирішення ситуації. Ми просимо допомоги! Допоможіть нам! Це пан Ярослав Чернівців, один з водіїв, який другу добу не може потрапити на Україну. Чоловіка пропустили до знімальної групи, інтерв'ю дав через шлагбаум. 35 годин стоїмо, ніяких рішень ніхто не приймає. Причина в тому, що 20 років їхали передачі з Італії і зараз вони не їдуть, бо тому що безпричинно, не знаю чого, не їдуть. Були пасажири, ми їх відправили додому. Їхній багаж опять же лишився, ще там щось. Виходить, що не розтамажуються там продукти. З кожної сім'ї людина поїхала в Італію, щоб заробити якісь рублі, щоб прогодувати свою сім'ю. Да? І, як правило, кожна жінка прийде додому коробку, там якісь солодкі, ще щось купила, може якісь носки дитині, ще що-небудь. І ми перевозимо це багато років. Пан Ярослав каже, запропонували два варіанти – повернутися в Угорщину або здати товар на склад. Проте жоден варіант їм не підходить. Це зараз, щоб пописати в одному автобусі все, що в мене є, наприклад, у одній коробці. Да? Треба більше половини дня для одного буса. Це безглузде рішення. Це те саме, що викинути. Виходить, що нам сказали, типу, це наші проблеми, рішайте собі, як хочете. І варіантів більше других немає. Сказали, можна до Венгрії вертатися, це Венгер не пускає. Виходить, ми заблоковані. Умовно, границі ноль, ти не можеш ні поїсти, ні, ну нічого немає взагалі, просто навіть елементарного. Румуни заїжджають додому, ніхто навіть задні двері не відкриває у машині. Виходить, що кораблі плавають, самоліти літають, фури відвозять усе, а бусик 9 людей не може заїхати додому, бо ми страшна економіка на Україні, знаєте, цей покидаємо. У мене вдома теж троє дітей. Жінка дзвонить, хочу додому. Прикордонники кажуть, це питання у компетенції митниці. До знімальної групи вийшов очільник закарпатської митниці з роз'ясненням ситуації. Каже, ніяких змін у законодавстві не відбулося, нічого нового у правилах перетину кордону немає. Просто приводимо в порядок деякі речі. Значить, як ви розумієте, для простих громадян нічого взагалі не змінилося. Значить, просто прикриваючись такими простими громадянами, деякі особи, ну, не то, що намагаються, вони просто заробляють гроші, це є нормально. А нам просто в цьому потрібно навести порядок для того, щоб як вони заробляють, щоб воно було в межах закону. От і все. Олександр Богаш запевнив людей, чий вантаж відповідає вимогам, пропускають без проблем. Ми тому і пустили нас, тому що у нас нету нічого такого. То, що ще там ребята стоять і довго будуть, тому що там у них от ці сумки і все, що от так, извините, пожалуйста. А от труднощі виникли у водіїв, які транспортують передачі за гроші, при цьому добре знаючи митне законодавство, що можна ввозити в Україну, а що ні, намагаються нажитися на співвітчизниках двічі. Беруть плату за перевезення громадян і за доставку передач. Якщо у суботу протестувальники хоч і не задоволені, але розійшлися, то у неділю 31 травня з самого ранку люди блокували рух у пункті пропуску Тиса. На місце подій прибув також голова Закарпатської ОДА і пізніше повідомили, що вилетіли з Києва головні митник та прикордонник України. Детальніше про це – далі.
Починаючи з 9:30 ранку, люди блокували рух в пункті пропуску Тиса. За три доби на кордоні було майже півсотні неоформлених мікроавтобусів. Дійшло до того, що протестувальники зіштовхнули автомобіль прикордонників з дороги. З Орського боку кордону кілометрові черги. На це прикордонники резервними силами посилили КПП. А ми веземо на дорогу, дали гроші, купили макарону, купили консерви, купили олію, то ми контрабандисти. Кожна сумка – це сім'я, а там не одна сумка, це скільки сімей ждуть ту сумку. І як це так? З 30-го часа, з 7 часов утра, вони перекрили, закрили дорогу, це границю. Якщо діє закон, хорошо, хай діє, ну, хоча б треба було предупредити, хлопці, 2-3 дні. Після переговорів з перевізниками о 13:30 пункт пропуску розблокували і рух відновився. На місце прибув голова Закарпатської обласної адміністрації. 27 травня Олексій Петров доручив силовим органам Закарпаття створити групи мобільного реагування для перевірки посилок громадян, що й призвело до конфлікту. Щоб були якісь певні корупційні схеми, які формували незаконні обсяги цих платежів в кишені посадових осіб, але не в бюджет держави. Працівниками митних органів було запропоновано всім перевізникам декларувати той обсяг продукції товарна, яка знаходиться в їх бусах. Загальний обсяг товара з італійською продукцією в Україну – це до 12 тисяч тонн на кілограм. Тонн. 12 тисяч за рік. 4 тисячі йде через Закарпаття. Очільник закарпатської митниці, вкотре наголосив, хочуть привести у порядок переміщення посилок відповідно до митного законодавства, не вважається конфліктом, а ситуацією. До перевізників донесли інформацію про процедуру. Люди повинні зрозуміти, що гроші, які вони будуть платити, воно йде в казну. Запропоновано заключити відповідні договори з цими поштовими перевізниками, або в такому разі зрозуміло, що вся відповідальність і за це переміщення буде лежати на самих перевізниках, тобто їм потрібно буде сплачувати відповідні податки. Після відновлення митних операцій станом на 15:30 перших 8 автобусів уже розмитнено. Очікують в зоні митного контролю майже 20 мікроавтобусів, адже огляд одного триває не менше години. З одного сплачують від 12 до 16 тисяч гривень, залежно від кількості і якості товару. В середньому це 55 доларів-центів за кілограм. Не підлягають декларуванню речі людей, які їдуть в транспортному засобі. Проте люди обурені, адже камйони сплачують по 10 доларів-центів за кіло. 55 центів за кілограм. Скільки у вас кілограм? Тут людські сумки. Тут фактично кілограмів нема. Але вони порахували мені 250 кілограм. Проте, як раніше перевозили посилки, ні перевізники, ні митники на камеру не говорять, неофіційно кажуть, давали хабар від 500 до 700 доларів з мікроавтобуса і їхали далі. Нічого не платили. Ви хочете почути? Так. Ну, нічого не платили. Ви 14 рік бачили? Ну, ми нічого не платили. Ми нічого не платили. Вас нічого. Пропускали так просто? Так, так. Їздили, возили, провіряли нас на контрабанду, нічого не знаходили. Просто я не розумію, що під їхнім зараз розумінням контрабанда, а що було раніше. Раніше ми возили все те саме, що сьогодні, але це було не контрабанда, а сьогодні це вже контрабандою стало. Протестувальники хоч розблокували рух на КПП, проте не розійшлися. Залишились чекати приїзду головних митника та прикордонника України, аби донести свою позицію. Як поштові перевезення перевозять? Це ж є поштові перевезення. Там ціла така схема, як їх перевозити. Для них вона діє, для нас не діє, бо ми контрабандисти. Нам потрібна легалізація. Раз. І нам потрібні нормальні ціни за кілограми. Два. Ввечері після 17-ї години на КПП ТИСа прибули з Києва головний митник та прикордонник України, провели нараду за участі голови обласної адміністрації, очільників Служби безпеки та поліції. Прес-служба Чопського прикордонного загону повідомила, підніматимуть питання на державному рівні, аби закріпити на законодавчому рівні вартість розмитнення на рівні 55 центів за кілограм, донесли позицію і протестувальникам. На митному посту Ужгород припинено ввезення товарів, які перевищують неоподатковану норму та є обмеженими для переміщення через митний кордон України. На митний пост заїхав вантажний автомобіль, який прямував транзитом через Україну, з Італії в Таджикистан, переміщував меблі та косметику. У ході митного контролю транспортного засобу та речей громадянина працівники митниці виявили у кабіні вантажівки 16 мобільних телефонів іноземного виробництва. Наразі вирішується питання про складання протоколу про порушення митних правил. За інформацією на сайті Тячів.ком, після обшуків у сільраді Вільховацької ОТГ сесія розгляне заяву про відставку голови ОТГ Михайла Цірика. Як повідомили у Вільховацькій ОТГ, у п'ятницю 29 травня із 12:45 до 17:00 у сільській раді відбувся обшук працівників прокуратури за рішенням суду. У результаті вилучили комп'ютер голови Вільховацької ОТГ Михайла Цірика, документацію на проекти, які реалізовуються в ОТГ, записник бухгалтера. На знак протесту голова Вільховацької ОТГ Михайло Цірик написав заяву про відставку.
відставку. У об'єднаній громаді ці події викликали неабиякий резонанс. У суботу у Вільхівцях відбулися сільські збори на підтримку голови ОТГ. На зібранні виступив і сам Михайло Цірик. Він підтвердив, що написав заяву про відставку, яку розгляне сесія завтра, у вівторок, 2 червня. Ця проблема виникла не вчора, їй вже 4 роки. Кожен тиждень приходять, перевіряють документи, починаючи з першої дороги, яку ми робили. Був проведений державний аудит. 4 місяці тут була комісія і не знайшли ніяких порушень. Тому це є проблема на рівні держави. Зараз мені дзвонять голови громад з усієї України, що з цим треба закінчувати, зазначив Михайло Цірик. 1 червня було оприлюднено проект постанови, в якій вказано кількість новоутворених районів у всіх областях України. Що стосується Закарпаття, то у проєкті зазначено лише 5 районів області, а саме Берегівський, Мукачівський, Тячівський, Ужгородський та Хустський. При цьому Рахівський район входитиме до складу Тячівського. Народний депутат Василь Петьовка звернувся до прем'єра Дениса Шмигаля та вказав на необхідність збереження і Рахівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці. Утворення Рахівського району з центром у місті Рахів відповідає методичним рекомендаціям щодо критеріїв формування адміністративно-територіальних одиниць субрегіонального районного рівня по всім критеріям. У зверненні до прем'єра народний депутат Василь Петьовка зазначив, враховуючи вище наведене, вважаю, що застосування принципів реформування рівнинних районів є неприпустимим у випадку об'єднання Рахівського, найбільшого за територією гірського району в Україні, та Тячівського, найбільшого за населенням сільського району в Україні. У випадку реорганізації району шляхом приєднання його до Тячівського району виникне ряд ускладнень для його мешканців, пов'язаних із необхідністю внесення змін до різного роду документів та витрат для цього. Це спричинить ріст соціального невдоволення діями влади, зростання соціальної напруги і можливих її проявів у різноманітних формах. Сьогодні вночі близько 3-ї години сталася пожежа у Мукачеві у магазині на вулиці Духновича. За попередніми даними, пожежа почалася в магазині, потім вогонь перекинувся на дах над проходом у двір. Більше інформації у наступному сюжеті. Обвуглені залишки покрівлі валяються на землі, а у повітрі все ще відчувається запах диму. Дах будинку на вулиці Духновича зайнявся просто посеред ночі. За словами жителів вулиці, пожежа розпочалась приблизно о 3-й годині ночі. Зараз 11-та ранку і на місці досі працюють рятувальники, однак вогонь вже вдалося локалізувати. Через пожежу з самого ранку вулицю Духновича частково перекрили. Тутешні жителі кажуть, коли побачили вогонь, перелякались не на жарт. Коли я вже встала, то вже горіло і вже пожарки стояли, а так то я не знаю. Ну, почалося у 3 години ранку вже прийшла пожарка, а то до того горіло вже. Криша загорілася. Ну, так, як я чула, а далі я не знаю. Коли я вже вийшла, то не страшно було. Коли вийшов мій сусід, то було страшно. Бо до нас, до середини двора, вже огонь туди, іскри сапали. Про те, що зайнявся дах магазину, рятувальників повідомили жителі вулиці. Пожежникам довелося розбирати дах і при цьому працювати в апаратах для захисту органів дихання і зору, оскільки покрівельний матеріал при горінні виділяв токсичний дим. На місці негайно було направлено вогнеборців 18-ї та 18-ї державних пожежно-рятувальних частин, які з'ясували, що осередком займання є дах одного з магазинів і вогонь частково перекинувся через дерев'яний навіс на другу будівлю, в якій також було розташовано магазини. Загалом площа займання сягала близько 125 квадратних метрів. О 5 годині 28 хвилин рятувальникам вдалося локалізувати полум'я і у подальшому об 11 годині 14 хвилин повністю його ліквідувати. Загалом до гасіння залучалось 5 одиниць техніки, це і мукачівські вогнеборці, і добровольці Дерцина, а також водовоз від Мукачівського водоканалу для безперебійної подачі води для гасіння пожежі. На щастя, у пожежі ніхто не постраждав. Суму збитків та що стало причиною займання з'ясовують правоохоронці. Сьогодні о 4:58 ранку до оперативно-рятувальної служби Закарпаття надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Суворова у Сваляві. Горіла двоповерхова будівля комерційного призначення. За словами охоронця, який повідомив про факт пожежі, загорання виникло між другим поверхом споруди та мансардою. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах для захисту органів дихання та зору. Незважаючи на це, о 5:31 пожежу вдалося локалізувати, зупинивши розповсюдження вогню. Ще за годину о 6:34 загорання на площі 56 квадратних метрів повністю ліквідували. Полум'я встигло пошкодити дерев'яне перекриття на всій площі і майно орендарів. Причину виникнення пожежі та суму завданих збитків встановлюють правоохоронні органи.
На Мукачівщині авто перекинулося на дах. Автопригода трапилася в неділю 31 травня близько 20:20 на трасі Київ-Чоп поблизу села Обава, що на Мукачівщині. Світлинами із місця події поділилися очевидці. Зі слів патрульних, автопригода трапилася за участі автомобіля Volkswagen Golf 2. Чоловік, який перебував за кермом, не впорався з керуванням та з'їхав із приїжджої частини дороги. У підсумку автівку перекинуло на дах. На щастя, обійшлося без потерпілих. Згодом стало відомо, що сам водій транспортного засобу місце аварії покинув. Перед цим забрав з автівки номерні знаки. Протягом минулої доби 31 травня за екстреною медичною допомогою звернувся 351 пацієнт. З них 4 з ознаками гострої пневмонії і 7 із підозрою на COVID-19, повідомила директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. Як повідомили у Закарпатському обласному центрі громадського здоров'я, за минулу добу відібрано 182 зразки біологічних матеріалів для досліджень на полімеразно-ланцюгову реакцію, ПЛР-реакцію та направлено у вірусологічну лабораторію для дослідження. 17 особам підтверджено діагноз COVID-19, з яких 6 медичні працівники та 1 дитина. Загалом по області станом на 1 червня 2020 року 1206 хворим встановлено діагноз COVID-19, з них 273 медичні працівники та 77 дітей. У зв'язку з послабленням карантинних обмежень в області з 1 червня в Мукачеві відновлюється робота громадського транспорту. Автобуси курсуватимуть у звичному режимі. Звертаємо увагу на умову перевезення пасажирів у межах кількості місць для сидіння. Обов'язкове використання засобів індивідуального захисту, масок чи респіраторів, повідомляється на сторінці «Громадський транспорт Мукачева» у соціальній мережі Facebook. «Укрзалізниця» відкрила продаж квитків на 6 поїздів у західному напрямку, які почнуть курсувати з 4 червня. Зокрема, продаж квитків відкрито на поїзд номер 2930 Київ-Ужгород щоденно із Києва з 4 червня, із Ужгорода з 5 червня. З урахуванням вказаних поїздів вже відкрито продаж квитків на 35 поїздів далекого сполучення. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, продаж квитків відкрито на 50% місць у поїздах. Квитки наразі можна придбати через офіційний сайт компанії та у залізничних касах. Пасажири допускати до поїздів виключно у захисних масках. Температурний скринінг буде здійснюватися при перевірці квитків у поїздах «Інтерсіті» та при посадці до вагону у нічних поїздах. Наразі у поїздах заборонений продаж продуктів харчування. У нічних поїздах провідники зможуть запропонувати лише воду у пляшках. «Укрзалізниця» із 1 червня буде продавати квитки за 90 днів до дати відправлення поїзда, а не за 45 чи 60, як це було раніше. Спортивний зал побудують у школі перших-других ступенів у селі Раково на Перечинщині. До цього у хорошу погоду школярі та місцеві жителі займалися спортом, фізкультурою та активними іграми на подвір'ї біля закладу. Проект розроблений ще у 2017 році, але лише цього року об'єкт пройшов конкурсний відбір і буде профінансований з Державного фонду регіонального розвитку. Загальна вартість його – майже 5 мільйонів 759 тисяч гривень. Детальніше про це вже за мить. Це початкова школа у селі Раково, що на Перечинщині. Тут навчається понад сотня учнів перших-четвертих класів. Цього року мрія школярів про спортивний зал здійсниться. Чому радує? Тому що площадка, наші площадки спортивні, літом тут тільки і відпочивають. Після обідній час, вечірній час, вихідні у нас майже все село знаходиться на спортивних площадках. Він буде не тільки сама побудова споруда, а й певні будуть там спортивні оті тренажери, які учні наші зможуть користуватися. Добудують спортивний зал до будівлі школи у рамках реконструкції закладу. Проектно-кошторисна документація виготовлена у 2017 році сектором освіти Перечинської РДА. У 2020 році після коригування об'єкт включено до переліку, який профінансують з Державного фонду регіонального розвитку. Загальна площа забудови 364 метри квадратні, зал 28 довжина, 12 ширина його. 4 мільйони 800 тисяч гривень – частка коштів з ДФРР. Майже 858 тисяч – співфінансування з місцевих бюджетів. Завершити будівництво спортзалу планують до кінця цього року, а у школярів вже у планах оновлення комп'ютерного класу. Дощова погода святу не завада. У Мукачівському Макарєві відбулося символічне відкриття довгоочікуваного спортивного майданчику при школі. Про поважних гостей та урочисте дійство – дивіться далі. У День захисту дітей невеличке мальовниче село Макарєво, що на Мукачівщині, зібрало на своїх околицях чимало поважних гостей. Освітян Закарпаття, голів сільських та селищних рад, керівництво районної ради РДА та навіть області. А все тому, що у Макарівській загальноосвітній школі відбулося урочисте відкриття спортивного майданчику, будівництво якого тривало близько 3 років. Дощова погода не стала на заваді такій довгоочікуваній події. Дуже приємно разом з
керівництвом школи, разом з вихователями, разом з школярами відкривати спортивний майданчик, який нарешті ми побудували. До речі, в даній школі взагалі відсутні будь-які або ані актового зала немає, ані спортивного зала. Це перший спортивний об'єкт, на якому я впевнений і сподіваюся, що діти будуть досягати певних висот спортивних, набувати здоров'я, досвіду, навичок, виховувати себе в спортивному плані. Як уже зазначив пан Олексій, до цього часу у Мокарівській школі не було спортмайданчика, ба більше, немає тут ні актового, ні спортивного залу. А тому відкриття поля «Просто неба» було і справді жадане, тим паче сконструйованого за європейськими стандартами. Ну, звичайно, чекали це свято всі, ну, а в першу чергу учні, тому що буде місце їм де погратися, провести гарні уроки фізкультури, займатися спортом. Можна вже грати в футбол спокійно. Раніше не було майданчика ніякого, не можна було ні пограти, нічого. Недавно пробували. Удобно, красиво, гарно. Це радісна новина, тому що у нас ніколи не було нормального майданчика. Ну, а тепер ми можемо нормально зіграти у футбол. Нарешті відкриття спортивного майданчика відбулося. Мрія наших школярів та мешканців села здійснилася. Від імені дирекції школи, педагогічного колективу, учнів, батьків хочу висловити щиру подяку всім, хто брав участь у будівництві та облаштуванні спортивного майданчика зі штучним покриттям. Будівництво майданчику – справа не з дешевих. Навколо спільної ідеї заради здорового і успішного майбутнього школярів Мукачівщині об'єднали сили і фінансову спроможність державна влада і влада на місцях. 50% – місцевий бюджет і 50% – обласний або державний бюджет. Ми практично свої всі умови виконали, виділили ту суму, яка від нас необхідна була. Крім того, за рахунок сільської ради було зроблено проєктну кошторисну ще документацію. Ну і бачимо зараз плоди нашої праці. Мокарівська сільрада замовила проєктну кошторисну документацію вартістю 44 тисячі гривень і ввела співфінансування 200 тисяч гривень. Решта суми – це 1 248 000, це було співфінансування залишку освітньої субвенції державного бюджету. Дбати про молоде покоління, життя та здоров'я українських дітлахів має бути пріоритетним напрямком діяльності всіх рівнів влади. Спортивний майданчик у Мукарівській ЗОШ – яскравий приклад та виправданий цьому результат. Червень на Закарпатті почнеться із дощами. Синоптики знову прогнозують короткочасні дощі практично кожен день, але під кінець тижня закарпатці відчують суттєве потепління. Як прогнозують синоптики Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, сьогодні буде хмарно з проясненнями, часом дощі, окремі грози. Завтра, 2 червня, буде знову хмарно, вдень на більшій частині території короткочасні дощі. 3, 4 та 5 червня короткочасні дощі. Температура повітря вночі 4-11 тепла, вдень 16-23 тепла. У горах місцями 8-15 тепла. Сьогодні, 1 червня, відзначають Міжнародний день захисту дітей. В Україні свято виповнюється вже 22 роки, а у всьому світі його відзначають вже 61 рік із однією метою – захистити малюків планети від насильства, голоду, неможливості отримання освіти, медобслуговування та інших бід. У цей радісний день закарпатці привітали дітлахів України зі святом та висловили низку побажань. 1 червня у Міжнародний день захисту дітей хочеться побажати всім маленьким українцям справжнього дитинства. Цього самого найкращого, адже діти – це наша радість, це наше багатство, це наші мрії. І сьогодні хочеться побажати їм здоров'я, наснаги, терпіння і щасливого майбутнього. Хороших батьків, мати дом, куди можна повернутися. І... Ну, бути, в першу чергу, чемними, і любити, поважати дорослих людей, які їх оточують, які дарять їм дійсно любов. Я хочу, щоб всі дітки Закарпатської області, взагалі України і світу, були захищені. Бажаю їм обов'язково, нехай будуть щасливі і здорові, це в першу чергу. Тоді у них буде наснага під час здоров'я. Якщо вони будуть здорові, то вони будуть мати наснагу до навчання. Тепла та затишку родинного, любові й спокою в сім'ї. Напевно, для дітей найкраще щастя – це коли ними турбуються. Коли в них є батьки, коли в них рідні, близькі. А сьогоднішній день він підкреслює те, щоб кожна людина, яка проживає чи в Україні, чи у світі, вона дбала як не лише про своїх дітей, а й про тих, які без батьків. Здоров'я, любві, щирості, благодаті,
всього ліпшого. Хочу побажати, щоб діти були щасливі, щоб вони могли своє дитинство жити у мирі, у спокої, у любві, щоб мали успішні канікули і виросли хорошими громадянами своєї країни. Бажаємо вам, дорогі дітки, побільше щирих усмішок. І пам'ятайте, ви наше життя і наше майбутнє. Такими подіями запам'яталося 1 червня. Вже завтра дивіться про таке. Будуємо Україну разом. Ремонт власними руками. Влаштували свято урочистості до Дня захисту дітей. Наразі ж у мене все. Бажаю вам хорошого настрою та вдалого тижня. Бережіть себе і залишайтеся із телеканалом М-Студіо.